Фебі Більштайн рекомендує, щоб технічне обслуговування та діагностика транспортних засобів проводилась виключно спеціалістом з належним рівнем підготовки та досвідом. У цьому відео ми розглянемо штовхач клапану паливного насосу, що є поширеним елементом зношування паливної системи у декількох популярних моделей Volkswagen AG, оснащених дволітровими двигунами FSI та TFSI. На знос цього компоненту можуть вказувати збільшення шуму під час роботи двигуна, погіршення роботи двигуна, нерівномірна робота та заглухання двигуна. Це пов'язано зі зниженням максимального підйому насосного поршня, що призводить до коливань тиску у паливній рейці, зниження та поганого регулювання тиску палива. Перед початком роботи з паливною системою зверніть увагу, що паливопровід знаходиться під тиском. Вдягніть захисний одяг, щоб запобігти травмам та контакту шкіри з паливом. Піднявши капот, зніміть кришку двигуна та блок повітряного фільтра. Перед початком роботи з паливною системою високого тиску необхідно знизити тиск пального. Спочатку від'єднайте електророз'єм від регулятора тиску палива на нагнітаючому насосі високого тиску. Запустіть двигун на холостому ході на 10 секунд, після чого вимкніть двигун. Далі підніміть автомобіль та злийте моторне масло. Перевірте масло на наявність залишків палива, оскільки це може призвести до сильного зношування всіх компонентів двигуна і може бути викликане внутрішнім протіканням паливного насосу. У нашому випадку домішки відсутні. Опустіть автомобіль. Від'єднайте вакуумний шланг від вакуумного насосу, розташованого поруч із паливним насосом, після чого від'єднайте трубку сапуна та всі електричні з'єднання від блоку паливного насосу. Обережно послабте та видаліть латунний впускний клапан. Це відкриє кращий доступ до нижнього з трьох болтів насосу. Ослабте паливопроводи високого та низького тиску, перевіряючи їх чистоту під час роботи з системою подачі палива. Зніміть паливопроводи та відкладіть їх окремо. Відкрутіть та видаліть три стопорних болти та обережно зніміть блок паливного насосу. Після зняття паливного насосу вийміть штовхач поршня та перевірте кулачок розподільного валу на предмет зношування. Після зняття всіх компонентів перевірте поршень паливного насосу на предмет зношування. Замініть кільцевий ущільнювач, після чого змастіть його мастилом перед встановленням насосу. При порівнянні нового та старого штовхача можна побачити, що зовнішня загартована поверхня штовхача повністю зносилася, та сліди зношування також помітні на робочій поверхні штовхача, що в майбутньому призвело б до подальшого пошкодження паливного насосу та кулачка розподільного валу. Необхідно перевірити ці компоненти на предмет зношування перед встановленням штовхача. Змастіть новий штовхач перед встановленням, після чого встановіть його на місце безпосередньо перед встановленням паливного насосу та всіх кріплень. Після встановлення паливного насосу затягніть стопорні болти та паливопроводи відповідно до значення моменту згідно вимог виробника. Замініть масляний фільтр та моторне масло. Заведіть двигун та впевніться у відсутності протікань. Встановіть кришку двигуна та блок повітряного фільтру. Очистіть коди помилок, які могли з'явитися у зв'язку з цією проблемою. Нарешті виконайте тест-драйв автомобіля для перевірки його коректної роботи.